енергозатратна гра була, емоційна, дуже багато емоцій. Ну, звичайно, що хотілося б нам сьогодні дати бій команди «Кривбас». І, на мою думку, що ми дали сьогодні бій, ми пограли дуже такий футбол і силовий, такий, з багато моментів було, як у команди «Кривбас», як так же, як і у нас були моменти в кінці гри. Звичайно, хотілося б більше, але так, це футбол. Дуже багато було такі боротьби, і було такі моментів, де помилялися і ми, і команда «Кривбас». Ну, я думаю, що і болівальникам, і обоєм тренерам ця гра сподобалася. Було видно, що нема хоче відібрати очки від «Кривбасу». Чого, на ваш взгляд, не вистачило? Не вистачило нам трошечки майстерності в завершальній стадії, в останньому пасі, десь там на добиванні, той же момент, де на останніх хвилинах ми могли, там дуже непогано зіграв Сарнавський, але там треба було йти на м'яч, добивати цей такий м'яч, як в першому таймі в кінці. Теж там Сарнавський помилився, але наш гравець дуже непогано зіграв в цьому моменті. Ну, тут трошечки не вистачає нам майстерності, десь досвіду, тому що хлопці дуже молоді. Саме головне, в таких моментах ми повинні компенсувати це десь іншими такими якостями, якісь, як і настрій, характер бойовий, такі бажання, треба було дуже багато фізичних сил. Ну, я сказав хлопцям раціонально, що якщо так ми будемо працювати, будемо грати, не боятись, не дивитись на те, що команда там знаходиться на другому місці, звичайно, хотілося б більшого. Ну, якщо так буде працювати, все буде добре. Дякую.